форми власності, тобто це є школи, університети, коледжі, вони переведені на режим дистанційного навчання. Що стосується педагогічних працівників, може вони ще якісь плани, може матеріали беруть, щоб це дистанційно передати учасникам, які будуть дистанційно навчатися. Тобто зараз на даний час за повідомленням відділу освіти працівники не відвідують робочих місць. Є площа. Все, дякуємо.